Дякую всім, хто прийшов на нашу зустріч. Сьогодні вона буде складатися з двох частин. З нами тут Ян Топорський з Польщі. Він є головним редактором журналу про сучасну музику «Disando». І значить, перша частина буде фактично презентацією найновіших номерів цього журналу. Я написав, що в принципі сьогодні будуть три робочі мови: англійська, польська і українська. Ну, я не знаю, як вам, напевно, маєте вирішити, як краще, щоб я говорив польською, окей буде? Всі погоджуються? Так. Окей. То може в такому разі по-польську буде. Może zacznijmy od tego, że w ogóle, że ten, dziękuję za zaproszenie i miło widzieć wszystkich. I to jest magazyn, który istnieje od 13 lat, 2004, pierwszy numer. I wydaliśmy 31 numerów w tej chwili. I bardzo nam było miło też współpracować z Mirosławem właśnie w numerze 30, to jest taki numer, który jest właśnie o nowej muzyce w Europie Wschodniej i próbuje w paru częściach właśnie naszkicować to, co się dzieje, to, co się działo i to, co się dzieje teraz. I to jest numer, który akurat ja sam redagowałem, bo mamy też teraz tak, że każdy numer redaguje ktoś inny, więc wprowadza swoje nowe pomysły, swoje perspektywy. I w ten numer będziemy może do niego jakoś wracali później, ale jest z cztery części. Jest taka część pierwsza, rekonesanse, takie bardzo subiektywne, poetyckie czasami, trochę takie dziwne teksty, takie na start, żeby apetyt, nabrać apetytu. A potem jest bardzo ważna właśnie część mapy i ta część mapy jest to w sześciu miastach, w sześciu scenach właśnie miejskich. Jest Sankt Petersburg, jest Ljubljana, Metelkowa, jest Praga, Bratysława, Budapeszt, no i właśnie to jest artykuł właśnie Mirosława. Ten numer jest też w większości po angielsku, więc ten tekst Mirosława jest in English. No, tak wyszło. Za pomocą Tarasa Małkowicza, który mógł przetłumaczyć to. Tak, a później jest właśnie taka część lustra, zwierkała, tak, która jest o takim, jest właśnie o historii i też o awangardzie John Cage i na przykład bardzo ciekawe artykuły o pobytach Johna Cage'a w Jugosławii, o tym, jak ta cała muzyka jugosławiańska się zmieniła, cała muzyka Jugosławii po tym, jak Cage parę razy tam odwiedził festiwal w Zagrzebiu między innymi, też był w Belgradzie. I też o historii właśnie o awangardzie lat 60. Kathleen Ladig na przykład, taka bardzo ciekawa wokalistka, kompozytorka pomiędzy właśnie Jugosławią a Węgrami. Jest też o New Music Studio z Budapesztu, bardzo ciekawej minimalistycznej muzyce. No i wreszcie czwarta część, sylwetki, no to są już konkretnie różne postacie kompozytorów. Mamy tutaj artykuł Liubow Morozowej właśnie o Aleksieju Szmuraku. I to zresztą jest już kolejny artykuł też o Ukrainie. Też mieliśmy numer 23 też, panorama muzyki ukraińskiej. To akurat Monika Pasiecznik pisała, a Liubow Morozowa też pisała o Majdanie, o dźwiękach Majdana. To jest artykuł, który akurat jest na stronie w trzech językach, właśnie po angielsku, rosyjsku i polsku i chyba też po ukraińsku. I to jest, no i to jest właśnie też taki jeden z takich najbardziej aktualnych tematów. Właśnie pejzaż dźwiękowy, układa się to nam w jakiś taki cykl artykułów już o dźwiękach takich przełomowych momentów, bo też w tym numerze jest artykuł o rok 1968, Czechosłowacja i inwazja
armii, układu warszawskiego, sowieckiej inwazji na Czechosłowację i tego, jak to dźwiękowo brzmiało. Mieliśmy też artykuł o ciszy po śmierci Stalina, więc jakby ileś takich artykułów o takich pejzażach dźwiękowych, soundscape'ach, takich momentów przełomowych. Więc to jest jakby ten numer 30. O pozostałych numerach już dosłownie dwa zdania, żeby nie... Bo to jest, wiadomo, te wszystkie numery tutaj są dostępne z chęcią. Je tutaj w jakichś promocyjnych super cenach mogę tutaj takie stoisko otworzyć po spotkaniu. W każdym razie, ja też tutaj zapraszam, jest numer 29, to jest konceptualizm i to jest numer redaktor Paweł Szroniak z Wrocławia. I to jest też numer tutaj duży, też od John Cage i jakby po Cage'u i takie różne graficzne właśnie partytury tekstowe, które cała szkoła Wandelweiser, bardzo dużo o Wandelweiserze i o filozofii konceptualnej, Jennifer Walsh i jej nowa dyscyplina, no wiele takich aktualnych też rzeczy, też o polskich kompozytorach, o konceptualnych różnych rzeczach u nich. No i najnowszy numer, który jest z sierpnia tego roku, to jest Sandart. I tutaj też będziemy może do tego numeru właśnie gdzieś tam w którymś momencie jeszcze do niego zahaczymy o taką jedną rzecz z tego numeru, czyli mapę Sandartu. To jest numer pod redakcją Daniela Broszka, też z Wrocławia. I jest o, no wiadomo, sztuka dźwięku, więc bardzo mało o kompozytorach takich, którzy piszą partytury. Tylko bardziej o instalacjach, o różnych rzeczach, ale też o akustyce, o różnych takich rzeczach pomiędzy. No i tutaj między innymi bardzo obfite materiały są o Harry Papp, pojawia się Zygmunt Krause, Elian Radig, Ariel Guzik, Marian Amacher, to są takie główne postacie tego numeru. No i jeden z takich pierwszych opracowań na pewno po polsku właśnie o Sandarcie dzisiaj i też historycznie, więc to są takie trzy ostatnie numery. No i tak jak wspomniałem, jest to mapa Sandartu, która jest takim, jest to taki rodzaj ankiety, którą zrobiliśmy, wysłaliśmy to po różnych ośrodkach, różnych osobach, o tym, dlaczego ludzie się zajmują sztuką dźwięku, co to dla nich oznacza, jakie są kłopoty, jakie spotykają, jakie są problemy i co by chcieli rozwijać. I kilkanaście osób przesłało odpowiedzi, kilkanaście ośrodków i osób. No i część z tego jest w drukowanym piśmie, a część jest w internecie. No i to jest takie, myślę, też ciekawe, że po prostu, żeby oddać głos właśnie samym twórcom i spróbować razem zrobić taką mapę, której chyba wcześniej nikt, przynajmniej u nas, nie robił, żeby połączyć te ośrodki, że na przykład w Szczecinie jest super coś ciekawego, albo że właśnie w Lublinie działa jeden znakomity artysta dźwiękowy, ale mało kto o nim słyszał, więc po prostu, żeby to połączyć w ten... Z takimi znaczkami. No i to jest też coś, co dzięki temu, że jest w internecie, to możemy to rozbijać i zachęcać do kolejnej osoby do przesłania tych swoich odpowiedzi na trzy pytania, które tutaj zadajemy. No i to jest coś, co... Tu są te pytania właśnie. I to jest coś, co myślę, że też jakby w kontekście, nie, dzisiaj naszej rozmowy, to jest to, co ty robisz, że właśnie próbujesz robić taką mapę właśnie może nie całej Ukrainy, ale akurat Lwowa i tej sceny muzycznej, no tylko, że też sięgasz do historii jakiejś tam. Właśnie, może takie techniczne pytanie. Też, znaczy, zgłaszaliście się do tych ludzi tutaj, żeby oni przesłali te informacje, czy to było tak, że oni sami, wiesz, były chętni na przesłanie czegoś takiego, że słyszeli gdzieś tam? No nie, to faktycznie tę listę przygotował nam właśnie redaktor prowadzący tego numeru i
odzywaliśmy się, no i przypominaliśmy im trochę. Czasami było ciężko, żeby te odpowiedzi wydobyć. Więc to nie jest tak, że ogłosiliśmy, nie wiem, w internecie, że robimy ankietę i nagle 100 odpowiedzi. Tylko musieliśmy, nie, na to nie mamy miejsca. Trzeba było trochę przypominać o tym i... No myślę, że chyba tak zawsze jest, że trzeba dotrzeć do ludzi, nie? I jakoś z nimi pogadać. No bo to jest, każdy ma mało czasu, o tym też rozmawiamy, że każdy ma mnóstwo rzeczy i po prostu, żeby coś takiego zrobić większego, no to, to po prostu no trzeba ten czas, o ten czas poprosić się. A jakie ty masz doświadczenia? Masz może jakieś sposoby na dotrzenie do takich ludzi, tak? Szukanie sposobów kontaktowania się z nimi. Znaczy w sensie, no dla nich to jest też jakaś tam reklama, nie, i działalności, więc jakby to byli ich motywem. Motyw tutaj był taki, że tu akurat są dość niszowe te, to są dość no to nie jest mainstream, to nie jest główny nurt polskiej muzyki, ani komponowanej, ani współczesnej, ani improwizowanej. Ci wszyscy ludzie, czy te ośrodki, jakby często no po prostu szukają jakichś kanałów, żeby o tym poinformować, o tych swoich rzeczach. I albo czasami też pokazujemy, że jest jakiś festiwal, który jest znany może, jakby duży i znany, no ale że na przykład ma scenę tylko wątek instalacji, który jest ważny. Na przykład tutaj jest, no jest Sacrum Profanum w Krakowie, to jest duży festiwal z bogatym budżetem bardzo. Kraków tam pompuje dużo pieniędzy, no ale robią też, i mogliby robić tylko koncerty i po prostu z gwiazdami. Kiedyś tak robili zresztą, były tam gwiazdy typu tam Aphex Twin, tak, czy Lachenman. No a teraz robią też tak, że robią takie, no właśnie, że robią instalacje, które nie tylko robią, no tylko zamawiają. Przyjeżdża artysta właśnie dźwiękowy. To w zeszłym roku był Paweł Kulczyński, bardzo ciekawy. Zresztą też w tym numerze jest wywiad z Pawełem Kulczyńskim. To jest chyba, no moim zdaniem, jest najciekawszy, taki najlepszy w ogóle polskich twórców takich dźwięku teraz. No i zaprosili, zamówili u niego instalację. No i mało osób o tym wie, myślę ciągle, że te festiwale też mają taki nurt. I dla nich to była też okazja, żeby się od tej strony pokazać. Więc, no ale tutaj jest też tak, że no, większość tych ludzi się jakoś tak się znamy. No to jest tak, że też ten redaktor, który robił ten numer, on sam też jest kuratorem. To się nazywa, uwaga, długa nazwa będzie, Scena Dźwiękowa Przeglądu Sztuki Survival. Więc jest festiwal Survival, który jest co roku w innym budynku we Wrocławiu. Zazwyczaj to są budynki zamknięte, niedziałające już i nie pełniące swojej funkcji, ale często bardzo takie charakterystyczne i tak jest, taką właśnie historią bardzo, bardzo wyrazistą. No między innymi było to w koszarach milicji obywatelskiej, w koszarach milicji dawnych, było w fabryce automatów tokarskich, było w budynku Wydziału Chemii Uniwersytetu z takim audytorium. No i każdy z tych budynków ma swoją niesamowitą właśnie historię i wygląd i te różne instalacje. No i artyści co roku coś tam robią, właśnie przekształcają, wiadomo, albo i robią jakieś właśnie jakieś obrazy, jakieś rzeczy, jakieś akcje, które zmieniają tą przestrzeń. Ale właśnie Daniel Broże, który jest kuratorem tej sceny dźwiękowej, no dba o to, żeby też się działo coś dźwiękowego właśnie związanego z tym miejscem. I to jest też nie takie częste myślenie, że jak jest festiwal sztuki wizualnej, żeby jednak, który jest głównie artyści wizualni przyjeżdżają z Akademii Sztuk, po Akademii Sztuk Pięknych, no żeby jednak też były jakieś akcje dźwiękowe, no ale to przynosi super ciekawe rezultaty. Na przykład w tym pawilonie chemii, no na przykład była instalacja, bardzo ciekawa instalacja przenikanie, która była znaczy były rośliny podłączone do po prostu rośliny, pnie drzew i żywe rośliny i martwe.
podłączone właśnie do różnych mikrofonów kontaktowych, można było posłuchać tego, ale można było też wspólnie pograć na właśnie takim pniu drzewa. No i to też było w kontekście trochę tego, co się dzieje niestety, czyli tej wycinki Puszczy Białowieskiej, no nie wiem, czy właśnie słyszeliście, no to właśnie to też było trochę w kontekście tego zwrócenia uwagi na te wycinki i te prawa, które pozwalają wycinać, nowe prawa, które tam pozwalają wycinać, więc trochę polityczna była też ta instalacja. No i... A, i tu można też powiedzieć, że jakąś częścią tego numeru było i tego tematu było to, że były warsztaty, później były warsztaty w ogóle pisania o sztuce dźwięku, o standardzie i powstało 6 tekstów o tej konkretnej instalacji, które też są na stronie, więc jakby było jakieś takie wychowywanie nowych krytyków, którzy mogą o tym pisać, no bo to też nie jest takie proste pisać o sztuce dźwięku do tego numeru. No tak, to nie jest proste, no ale jakby coś tam robimy, żeby zachęcić ludzi do pisania o tym, że można. Warsztaty takie były i teraz chyba to dwie edycje warsztatów. No, tak by o tym. Бо теж є така опція, що можна писати, в принципі, статті свої теж до Глісанда. Якщо є про що написати, насправді, то такі можливості є, можна з ними сконтактуватися. І... Так, так. Ну і зараз є, зараз, багато дуже захенцям, є зараз, запрашам, маємо до второк, 10 października, є термін на згłaszanie pomysłów на тексти. To jest też na głównej stronie, jest taki call for paper na teksty na temat do numeru, który będzie na wiosnę, znaczy na w marcu 2018 i temat ciało, cielesność i doświadczanie cielesne muzyki, dźwięku właśnie. Więc tutaj no właśnie to jest to. To jest wydłużony, jest termin 10 października. Można właśnie zgłaszać pomysły. Możemy też tłumaczyć te artykuły z ukraińskiego, z rosyjskiego, z angielskiego, więc zapraszam, jeżeli ktoś czuje potrzebę napisania o ciele i dźwięku. To redaktorka, to jest redaktorka Izabela Smerczyńska, która będzie decydowała o tym właśnie, czy ten tekst przyjmuje te pomysły i jak dalej. Faktycznie, no bo tak, że ty napisałeś taką perfekcję. No teraz, bo zaraz no, mówimy troszkę pro własne projekty żurnału Glissando. Tu jeszcze spróbuję to wszystko skleić z tej temy właśnie jakby innej części, a inna część wynika z temy jednej z istotnej, tak, właśnie pro Lwów. No ja думаю, nie ma sensu переповідати. Тут якби зміст статті, бо її ну, можна купити журнал, насправді прочитати. Ось. І тільки те, що я спробував в тій статті спробував показати цю карту Львова в різні плани, скажімо. Є ця проблема, ну, тобто, якби десь цей поділ на типу академічну музику, так звану в руках, та, і музику, тобто є десь цей спектр від музики типу, академічної до музики клубної. Я не якби. Ну тут виходить, що ми починаємо так ділити музику, то тоді ми ніби може не знаю, кажемо, що одна музика є краща, інша гірша, або ну, якісь такі речі. Але ну, якісь, є якісь об'єктивні різниці, звичайно. Є зони, ніби в яких одна музика існує, а в інших не існує. Хоча як бачимо зараз, наприклад, подія, яка буде сьогодні ніч контрастів, вона. Мішає в собі, наприклад, теж якісь елементи віднесення до клубних, скажімо, електронних стилів. Так. І для мене, ну, тобто те, що я про що я буду говорити, це абсолютно суб'єктивне бачення ситуації. І ясно, що кожен може мати заперечення якісь або доповнення, що було б дуже класно. І те, що зараз, ну це я хочу зараз запалити цей, не знаю, фітільок, та, який почне горіти. Я надіюся, що будуть якісь наступні вибухи, ідеї наступні, і
І я би хотів, щоб вони появлялися, насправді, щоб була дискусія між різними середовищами у Львові. Так? Бо, наприклад, от Остап Маналяк сидить, так? Тобто, який мені здається, ну, тобто, насправді я можу йому завдячувати багато чим, що я ввійшов десь в цей світ академічної, ну, тобто, академічної музики, при тому, що я якби, не маю освіти, так, музичної ніякої, але, власне, ну, такі, наприклад, як Остап, чи вчора був пан професор Марик Ковнєвський з Кракова. Люди, які, власне, не зважають на кордони якісь фактичні між стилями музики і стараються говорити про музику трошки, не знаю, з вищого пункту бачення. Те саме, наприклад, ми часто говорили з Михайлом Баловим теж про його підходи в тому, як він бачить якісь елементи щодо навчання музики. І це теж якісь такі речі відірвані, можливо, від певних стилів. Щодо тої мапи, так? Тобто перша штука, яка мені є важлива, коли цей проект «Пуп землі» почав, він для мене був важливий в першу чергу для того, що можна... Я тоді мав певні там контакти, ну і зараз вони є з такою організацією в Польщі, яка називається «Третя Фаля». І мені дуже сподобалося, власне, ще про те, як ця сторінка з'явилася, ми спілкувалися з Дарком Петрушевським, Вочиком Попішінським, власне, про якісь такі от речі, про місце, де можна знайти інформацію про все музичне, що пов'язане, ну, в даній ситуації з Польщею, так само з Україною. Ну, і мені дуже сподобалось, власне, як виглядає ця сторінка, тому що це, окрім того, що це є блог про певні події, зараз трошки з блогом вони все-таки перестали його вести, там є теж свої, в Польщі теж є певні негативні процеси, можна сказати, з відвідуваністю, зацікавленістю, воно все такі самі хвилі, як в нас. Там клуби закриваються, багато Варшаві клубів закрилося насправді, хоча було більше, але десь переносяться теж в якісь неформальні місця, так само, як це в нас відбувається, те саме Мохпаті, так, або там Високий замок, це, ну, різні відкривання якихось нових точок. А класно є те, що тут є якби список важливих аспектів, зв'язаних з музичним світом, і кожен, наприклад, може собі зайти і оцих людей побачити. Наприклад, навіть якщо ти формуєш, якщо людина, наприклад, я, от, людина з України, хоче сформувати фестиваль певний і запросити якихось людей, наприклад, з Польщі, я можу сюди зайти і спокійно з ними всі сконтактуватися, знайти, подивитися, що вони роблять. Та це дуже практична річ, насправді. Ну і відповідно мені хотілося, власне, зробити, ну, тобто якось за тим самим принципом я почав робити це хатні грання, типу теж на таку сторінку, на якій старався вносити теж потрошечки. Спочатку ну, закидав теж якби цей кол на збір інформації, щоб люди присилали. Ну, по-різному буває, трошки важче, легше. Зазвичай стараюся просто збирати інформацію з фестивалів, наприклад, де люди вже публікують, просто збирати. Те, що вона є скопійована, окей, контр-копі, контр-ле просте, але є якби ця інформація зібрана в певному місці. Ну і мені подобається, принаймні так хочеться вірити, є оцей міст, так, бо міст є між цією сторінкою такий якби лінкований і між Третьою Фалею. Так, і теоретично це би мало призвести до того, що відбувається обмін музикантами в один і в другий бік. Ну, можна гордитися, що в принципі нам ймовірно, вийшло щось таке зробити на варштатах з Адамом Франкевичем Білостоку. Ну, з його більшої ініціативи йому вдалося провести проект на варштати культури, досить великий фестиваль з хорошим фінансуванням. І він вніс майстер-класи по філд-рекордингу, фактично теж по слуханню, якби слухання середовища і робота з запису, наприклад, звуків навколишнього середовища, робота з цим всім. І ідея була така, бо зараз вже буде якісь інсайди такі відкривати внутрішні, але власне, що Адам хотів запросити когось з України, ну не з Польщі, тому що він мені сказав, що в Польщі, власне, ці майстер-класи, вони є трохи шаблонні.
Тобто, що люди, які проводять майстер-класи, вони трошечки навіть копіюють один від одного, і виходить вже якась така стандартизація. Тобто, може, Пужні теж бачить питання ваше, чи так є ще. І він хотів, власне, якесь таке нове крововливання від, власне, ну, і була опція з України. Ну, і, власне, Остап Медоляк поїхав, Михайло Баух і Юрій Булка, і це були різні підходи. Кожен зміг розповісти якісь свої підходи, скажімо, до того, як він працює зі звуком, бо, наприклад, Юрко, він працює з програмуванням конкретно, тобто він пише код і зробить з цього звук, так. Власне, Остап розказував там якісь там варіанти, от тут про теж про записування, там ми вставляли мікрофончики під куру до дерева, якісь такі речі. Ну, крім того, він як людина, яка вже від установи, ну, від академії музичної, відповідно, цей підхід був такий більш академічний. Так, ну і Михайло Бакос, який там поєднав там джазові, більше там ритмічні речі такі. Ну, тобто різні підходи, це було цікаво. Крім того, що були основні варштати від Адама, власне, про те, як треба слухати, як орієнтуватися, там такі речі, такі медитативні фактично. Люди сиділи, закривали очі, потім дещо слухали, було кілька питань, які звуки вони чули, які були найкращі, які були там найцікавіші, найгірші, голосні, тихі, ну такі речі, орієнтування. Але, тобто, що це доводить? Це доводить, потім там, ну, там було ще кілька різних подій, де я старався, власне, знайомити фактично людей, і вони десь виходили, тобто люди їздили в Тернопіль на Гамсевить, наприклад, люди там з Києва, там, в Варшаву на, тому що до них там, вони в Чачафалі робить фалю живенько, такий фестиваль. Тобто, якісь дії відбуваються, мені здається, і що класно, що, власне, є зацікавлення, ну, не тільки, якби, з боку України поляками, тому що, ну, це ніби зрозуміло, в Польщі є багато, вже, якби, є певна традиція напрацювання, у нас є там чого навчитися і так далі, але виходить, що, якби, полякам теж є багато чого навчитися в нас, та, і вони зацікавлені теж, якби, в цих контактах, так само, як і ми. Тобто, тут, якби, він стратегія однозначно працює. І, але, ну, це, якби, це один аспект, власне, тих карт зв'язків, ну, і, протягом останнього півроку я займався таким проєктом, який називається «Незалежність». Наразі, якби тут, це була теж спроба показати мапи контактів між незалежними і низовими ініціативами, ініціативами, які появляються без, вони не інституціями, так, без якогось глобального фінансування державного чи щось. Основним фактором є, власне, бажання щось створити, щось змінити. І, ну, так само, наприклад, як цей журнал «Брісанду», так? Тобто, я кажу, перша моя думка, яку я бачив раніше журнал «Брісанду», мені здавалося, що це видається редакцією серйозних таких хлопців, ну, там, якоїсь організації, всі такі там старші і так далі. А насправді, ну, тобто, коли я вперше познайомився, тобто, мені довелося зробити інтерв'ю з редакції, ну то це виглядало отак. Да, тобто собі всі сидять просто в квартирі і спокійно спілкуються. Ну, це, тобто, класний процес, а в результаті журнал виходить, ну, тобто, вагомий продукт при дуже такому лайтовому ставленні. Да. Мені це, власне, подобається, і це те, що я вважаю, що є рушієм. Що є рушієм теж багатьох хороших процесів в Польщі. Ми тут недавно теж ваші з Марком Конєвським теж говорили про те, про ці речі, там, які Бальцерович там міняв, тобто економічні якісь процеси, тобто, те, що люди були призвичайні створювати якісь свої продукти, власний бізнес дуже швидко, і ті полегшення, які зробила держава для, здається, можна було закласти свій бізнес, і ти мав звільнення від податку трирічне, так? Ну, тобто ти мав якийсь певний момент, коли ти міг розвинути, через то, власне, дуже, якби, це звична штука робити власну справу. Крім того, це йде теж від моменту ще дальшого, там сам видави, проти державні якісь там в часи ще совєтів і так далі, реально, грубо кажучи, совєтів. Тобто, це воно все десь базує ту діяльність, яка є сьогодні. Це моя, знову ж таки, суб'єктивна думка, бо багато хто не погоджується з тим, що, наприклад, от такі незалежні видання, ну, хоча це вже ніби таке більш
збита лише зіни, наприклад, третій об'єкт, я не знаю, я не знаю, чи можна Еглісан до третього об'єкту. Ні, ну бо однак є там якесь офіційне вспарче до Міністерства культури і są реклами. No, no, на przykład mamy też od ostatniego numeru wspiera nas Kwitnu, okay. Które wykupuje reklamy u nas, więc to już jest takie, no to się zaczynało tak jako trzeci obieg, ale te pierwsze numery takie, to były 5 numerów pierwszych, no to było zupełnie taka partyzantka, no, więc jakby teraz to już nie można tak powiedzieć, ale są też takie ziny, które cały czas powstają, które są takie zupełnie niezależne i nie finansowane przez żadne oficjalne no nie wiem, miasta czy przez ministerstwa. Tak? No bo cej trzeci obieg tak zwany, to jakby stabilna sztuka, to jakby no, drugi obieg. Drugi obieg to sam wydał taki tak sprawno. Грубо кажучи, як пропаганда, тобто видання, які були суто політичні, це було відомо, там, де не можна було друкувати якісь ідеї, критику і так далі. Поза ними виник другий обіг, але він був зв'язаний з опозицією, грубо кажучи, ну, тобто політичні речі вже. І в Польщі виникло ж таке як третій обіг. Та? Ну, тобто третій обіг це було ще, значить. Навіть не це як різні напрямки, там X, Y, Z, трошки збоку. Чому? Тому що вони не були, тобто ті люди, які видавали третій обіг, вони не сильно були зацікавлені, ну звичайно, не були зацікавлені взагалі тою темою основною, там політичною і так далі, але теж вони не дуже були зацікавлені політичною, занадто політичною боротьбою, можливо, наскільки я правильно розумію. Тобто це акцент пішов власне на якісь мистецькі речі, на культуру. Хоча в другому обігу культура теж... На езотерика якась така, ні? Теж часто були такі обігу, в третьому обігу були якісь такі письма, наприклад, цілі буддійські речі, наприклад, вийшли до Польщі в такому третьому обігу, в видаваних якісь зінах, якась книжка, мав таку книжку колись, вегетаріанські приписи, кухня п'яти przemian, видана власне брошура така з лат 80-х, зупевно відбита на ксеро, зупевно незалежно. To było właśnie poza polityką, nie? No tak, no to ta tematyka, jaka mnie zdaje, że jakszo no dużo, dużo rzadki proces, bo oczywiście tam ludzie tam sadziały i tak dalej za kserowanie tych wydań i zwyczajno, że w pierwszą czerwę drugi obieg zajmował tym, żeby zmienić tam, no, boroty się z reżimem, grubo kawiasie. A i możliwe dla takiej temy na stronkach drugiego obiegu miejsce nie dużo znajdowało się, ale odpowiednio wydawały faktycznie dosyć ніби такі безобідні, та, але в певному плані дієві, власне, видані. Ну і це працює досі. Тобто, що в цьому самому найважливіше, якби для мене, це бажання, власне, створювати щось, основна конкретна штука – бажання. І в нас є, ну, знову ж таки кажу, можливо, ну, можливо, не занадто суб'єктивне бачення, але мені здається, що проблема в нас дуже часто така, що ми чекаємо на щось. Тобто, ми чекаємо, якщо в нас немає хорошої там звукової системи, наприклад, ми не можемо зробити вечірку, так? Мусить бути крутий звук, наприклад. Але теоретично, в принципі, якщо є гірший звук, можна зробити вечірку з ним, ну, теоретично, і зробити цю вечірку. Почати з чогось і далі рухатись. Тобто, мені здається, що ну, дуже важливо якби спрощення в певних моментах, ну, якщо воно потрібне для того, щоб отримати якусь більшу ціль, грубо кажучи, то можливо інколи потрібно відмовитися від певного стандарту, так, зазначеного, що от не будемо опускати планку. А інколи, можливо, мені так здається, що планку потрібно опустити. Ну, але це теж окремі історії, про які можна дискутувати там, де я зараз скажу, про що мені основне йдеться. Отже, не можу це презентації. Значить, третя робоча мова. Я би по-англійську, я по-англійську. Це така жартівна штука, так? Мій один знайомий, значить, Тарас Хворий, може хтось його знає, з Хворий, значить, говорить, колись він такий придумав такий жарт, що Львів то є кава і бруківка. Кава з бруківкою, так? Ну, тобто, і це таке
Сплощення поняття про місто, але воно, мені здається, десь воно перескакує на те, що ми маємо в музичному плані Львова. Так? Тобто на сьогоднішній день, от мені пише Адам Франкевич, знову ж таки, про якого я казав, який хоче, щоб я йому організував концерт в клубі. Так? І він каже, організуй мені якийсь концерт в клубі. Я кажу, чувак, у нас нема клубів. Ну, я не знаю, може він це заперечує, у нас нема клубів. Їх нема. Ну, тобто, і він виступає на Фредера, і так, в рамках події, в рамках тетраматики фестивалю. І я кажу, чувак, ти і так типу, в тому місці, де можна виступити. А більше я не, ну, це ж трохи не буде смішно, якщо я тобі за два дні знову зроблю там саме, де ти виступав вже і так. Ну, тобто, і оце цікава руківка, вона, значить, ну, можливо, ну, тобто, багатьох факторів ще фінансових залежить, але теж залежить від того, наскільки, мені здається, музичне середовище, музиканти самі працюють з бізнесом, можливо. Тому що, як на мене, ми мали дуже хороший приклад фестивалю «Львів Моцарт», фестивалю, який класно попрацював з бізнесом і переконав бізнес в тому, що варто зробити хороший, ну, тобто, що варто зробити рівень, так? І люди повірили, дали, і, ну, і був прекрасний фестиваль, насправді. Там, ну, є свої, звичайно, нюанси. Звичайно, це не є низова ініціатива, це, ну, підтримка серйозна була фінансова, звичайно. Але їм вдалося, як на мене, зробити, ну, в плані картинки, в плані фестивалю, не знаю, знову ж таки, може хтось має потім якісь заперечення, мені буде цікаво теж почути інші думки насправді. Але це було якісно. І мені здається, що, ну, ясно, що це, значить, такий фестиваль, як Моцарт, це хороше місце, це якби та зона, яку ці люди від бізнесу розуміють. Тобто вони туди можуть прийти в дорогому платі, дати гроші, потім прийти в дорогому платі, показати, що вони там були, зробити селфі, не грубо кажучи навіть. Тобто, якщо говорити, наприклад, про якісь... Ти кажеш також, що не треба з клубу, а тепер ти кажеш, що треба бізнес. Ну так, я розумію, що тут може бути... Теж можна всіх покохати. Ну так, це інший момент, це момент, до чого веду. Тобто, просто якщо ми не переконуємо, добре, що може ці одні питання будуть мене трошки тримати в рамках, бо я декого можу розсіюватися. Значить, то, що до чого я веду? У нас нема клубів, тому що, не знаю, в Польщі, клуби зазвичай все-таки організовуються людьми, які мають фінанси. Не заінтересований музикою, тільки бачить такі... Щоб знаєш, клуб, мусиш мати однак якусь касу. Наші сон в клубі такі андерграндові бачить, відомо. Навіть, ну, наприклад, там... Але є теж дуже клубів, які, не в Польщі вже вийшли на такі терени, які не мають, наприклад, власничіля або їх статус того місця є такий непевний, правда? Чи такі як склотове різні місця. І, наприклад, ve Wrocławiu było takie bardzo znane miejsce właśnie, które działało RTC przez wiele lat właśnie, które no właśnie pomiędzy kamienicami w samym centrum miasta, ale był taki budynek, który właśnie był, no nikt się do niego nie za bardzo przyznawał i po prostu tam przez wiele lat były koncerty Noise właśnie i Industrial, takie zespoły Krew z Kontaktu na przykład, czy Kurs. No to też mówi jasno, że jaka to jest muzyka właśnie zbuntowana i pamiętam, że byłem tam na iluś koncertach, to było super miejsce, w sensie później miasto jakoś przypomniało sobie faktycznie po wielu latach o tym budynku i w końcu faktycznie ten skład został wyrzucony, czy tam zakończył działalność. Natomiast teraz w tym miejscu jest pracownia małych instrumentów i Pawła Romańczuka, czyli który też przez wiele lat się tuło po różnych miejscach. No i tam został, ale są takie miejsca jak Skłot Przychodnia, na przykład w Warszawie, bardzo ważne miejsce właśnie też, no, skłotowe, które jest, no, absolutnie nikt tam, żeby to założyć, nie potrzebował dużo pieniędzy. Czy Bajkonur w Łodzi, czyli taka była wielka fabryka właśnie, po prostu upadła już fabryka, w której i są pracownie artystów i właśnie jest festiwal, targi wydawnictw. Więc jakby, no, można też jakoś się prześliznąć, prawda? Jakby, znaczy tak bez pieniędzy, ale oczywiście, no, żeby otworzyć, wiadomo, w centrum miasta. U nas też jakoś też jest właśnie ten problem z kwotem. Ja nie znam, czy u nas jest takie pojęcie jak z kwoty właśnie, w Києві, я зараз не пригадаю, в Києві, пам'ятаю, була акція на Грушевського, був будинок, який хотіли зносити, і там вони зробили ніби арт-об'єкт, але то, ну, там вони навіть щось там зареєстрували якусь ГО для того, щоб його отримати, але я здається, що там воно так нічим не закінчилося.
Ярка, боже, забув, який прізвище, може, я не знаю, як прізвище, не все. Там так зразу от Грушевської, там вхід в двір, бо це був, власне, чому ви хотіли зносити, бо це був двір. Я тут читав теж на якусь. Ну, тобто, а вживати таких штук немає. Тобто, тут ну, завжди треба давати поправку, мені здається, власне, на ці умови, які були створені для бізнесу в Польщі колись. І коли ти міг, ну, бізнесу, там, де свої справи, коли ти міг почати. І мені здається, що ну, тут є відмінності, звичайно. І це та певна нерівність. В нас цих умов таких не було створено. Відповідно, маємо те, що маємо. Ми зараз маємо людей з, ну, з баблом, типу, які хочуть щось створювати, створюють Малєвичі, там, Фест Репабліки і так далі. І, але не мають, ну, тобто мені здається, що не мають, ну, якби візії. Тобто візія дуже розпорочиста. Візія одна, гроші. Ну, окей, мені здається, що тут можна знайти, ну, точки дотику, питання тільки в питання в тому, в, якби, в наповненні. Бо, наприклад, ну, чат, так? Чат, який створює, наприклад, той самий Ганг, так? Хороше місце, мені подобається дуже те, що там було в попередньому Ганку. Ну, там, можливо, в мене теж були б якісь там зауваження, скажімо, до музичного наповнення, але що є важливо, в тих речах, які він створює, присутня атмосфера. Я не знаю, як він це робить, але ну, там є певна атмосфера. Тобто, ну, Ганок це було на Ремі. На Ремі зараз далі Ганок, так? Але зараз є інший Ганок, якби. І, ну, і крім того, наприклад, його цей, ну, на Лесі Українки цей заклад, який може Зерум, так. Зерум на Лесі Українки. Там, де теж періодично грає діджей, воно все в такому дуже легкому, може, не знаю, хіпстерському такому, типу, з таким нальозом. От, але це, якби, це, ну, це принаймні ця атмосфера, тому що. Ну, наприклад, там те, що відбувається там Малєвич, там, ясно, або в інших клубах, фест старається, окей, фест старається, але мені здається, що в них поняття теж досить, ну, типу, досить розпливчасте певних речей. Ну, тобто, та ситуація з вкраденим дизайном, наприклад, Трезора, так? Ну, тобто, коли плакати клубу Львівського, просто як дві каплі води схожі з Трезором, ну, це трохи смішно, тому що. Можна дискутувати, напевно, але це трохи, ну, тобто це такий момент. Та і мені здається, що ми маємо в даній ситуації ну, людей з грошима, типу, які в принципі мають бажання і можливості щось зробити, але якщо їм підказати візію, ну, тобто пояснити, наприклад, що дивіться, це банальна презентація, оце це класно, це не дуже, давайте це не будемо взагалі робити. Ну, тоді більш-менш все утрясеться. Це такий один момент роботи. Але теж одна справа, коли приходить одна людина, та, наприклад, з кимось говорити, інша справа, коли є група людей з якимось там напрямком діяльності, не залежно від того, чи ці люди займаються тільки танцювальною музикою, чи, тобто не тільки якоюсь музикою, а люди, які займаються музикою, але розуміють, що є якісне в кожній своїй сфері, і як повинна виглядати якість. Тобто я розумію, що тут знову ж таки дискусійне є те, що я з одного боку говорю ніби про відсутність якості, але це як момент початку. Тобто, якщо потрібно щось почати, і, наприклад, якщо якість штопорить початок, то я думаю, що від неї варто відмовитися. Але якщо є можливість отримати якісний продукт, тоді варто старатися зробити його, якщо є фінанси, а фінанси можливо отримати, мені здається, в людей, які мають бажання і до яких можна достукатись. Тобто, якщо Моцарт достукався певним чином, та, і там є список особисто просто прізвищ людей, які дали гроші. Такі нормальні особи. Так, просто наших особ, які мають, вже, якийсь бізнес і так далі. Але основна звістка просто. Це означає, що ці самі люди можуть теоретично дати, наприклад, на таку подію, як Bookworm Fest, так? Ну, тобто, бо... Bookworm, вони ж не будуть сфоткатись в дівчинку. Ну, так, але... Може, ну, розумієш, так, я розумію, ну, це те, про що я казав, звичайно, що факт, але вони не повинні туди приходити. Дивись, наприклад, Unsound, який... Для них що туди прийти, для них можна зробити, ну, тут можна шукати, я думаю, шляхи. Ну, ну так. Ну, бачите, тут є момент, бо, наприклад, чомусь, от коли відбувався Unsound, він, оцей дислокейшн, це проект фінансований Гетт-інститутом. І я був реально, ну, це завжди так відбувається, але я був здивований саме в цій ситуації, тому що директорка Unsound реально, ну, от, чемно відсиділа
Боже, Гетто-інституту відсиділа, чемно, розумієш, ну, це все клубна програма. Ну, тобто вона прийшла послухати зенкерів, тому що вони дали, ну, вона мусила це, як, мусила. Тобто вона сиділа і слухала, вона була так присутня до чого буду. Тобто людина, яка фактично не є в клубному житті, та, ну, тобто... Вона ще жива. Інша там нова директорка. А поясни нам твою думку, яка б мала бути звучати музика в цих заходах? Ну, ти говориш, там, низький рівень, візуальний рівень. Ну тут дивись, тут якби ну я сьогодні запрошую дуже багато людей, яким це питання може делегувати, та тому що є багато людей, які я, ну, моя ніша це експериментальна електронна музика. Тобто більш концептуальна, правда? Ну щось, значить, музика, яка створюється, все-таки виходить, ніби з розбуділи ти найгіршу і краще. Тобто музика, яка створюється не заради того, щоб заробити гроші на ній в першу чергу, а щоб створити музику. Музика не комерційна, або, ну, тут теж момент, тобто, чи ми створюємо, яка перша інтенція створення, бо це теж абсолютно, я дуже собі не бачу, наприклад, я вважаю, що музика, яка створювалася до 90-х років, мала, ну, музиканти, які створювали, мали трошечки більш благородні інтенції, але це в традиційних, можливо, ну, тобто, в традиційних, там, рок, наприклад, такі речі, стандартні групи і так далі, там, поп, можливо, ну, поп, що ми можемо там назвати, ну, якісь такі речі. Ну, але в нас така музика є. Є проблема, що нема де виступати, правда? Я думаю, проблема не в цьому. Проблема в тому, що нема такої публіки, яка сприймає цю. А, то давайте поговоримо про цю. Та це головне. Та нема кому то грати. То треба якісь лекції, якісь клуби, які би просто пропагандували ту музику. Того ж нема. Люди просто не знають того. Крім того, що десь пішли на танці, нічого не чують. Ну, це констатація факту, а давайте поговоримо тоді, як поєднати ці такі лекції, бізнес, музикантів і цільову аудиторію. Як можна налагодити ці зв'язки? Напевно, питання більше в цьому. Та то без бізнесу можна робити, то треба просто, щоб були люди, які любили ту справу і хотіли тим займатися. Ну, от сидіть. Можна так, ви то це таке питання, яке теж довели. Też razy mieliśmy z nim właśnie do czynienia, że o tym też znajdowaniu publiczności właśnie. Jak, pierwszy problem. Tak, jak znaleźć, ale wydaje mi się, że teraz jest taki ciekawy moment właśnie w Polsce, że jest bardzo intensywne wejście dwóch obiegów, znaczy dwa, że ta muzyka współczesna, muzyka eksperymentalna, właśnie konceptualna, nowa, taka niekomercyjna, o której mówimy, wchodzi bardzo intensywnie w takie dwa obiegi, w których do tej pory nie była obecna u nas, czyli w teatry, które są instytucjami miejskimi, zazwyczaj miasta je sponsorują, i galerie sztuki współczesnej. A w sztuce współczesnej jest dużo kasy, dużo pieniędzy, grosza i tak dalej, jak wiemy. No i jest na przykład Teatr Nowy w Warszawie, który po prostu nagle zaczyna organizować całą serię po prostu koncertów z muzyką, która w ogóle no, nie ma żadnego takiego obowiązku, prawda? Teatr nie musi tego robić, prawda? Żadne miasto, a prezydent miasta mu tego nie każe, sponsorzy tego nie chcą. Po prostu jest dyrektorem muzycznym Teatru Nowego został Paweł Mykiety, który robił z Krzysztofem Warlikowskim wiele wspólnych rzeczy. Warlikowski go tam namówił, no i Bykietyn zaprosił kolejne osoby i po prostu ta muzyka jest tam obecna bardzo intensywnie, w sensie są i festiwal instalacji muzycznych, i jest koncerty co miesiąc, i są opery, i tak dalej, i tak dalej. No a ten drugi obieg, no to jest właśnie, to jest to szukanie, aha, i dlaczego to jest ważne? Ważne jest właśnie to, że przychodzi na to naprawdę duża publiczność, na festiwal instalacji przychodzi po 500 osób, ostatnio on się odbywał całą noc, właśnie się leżało, był słynny ten drugi kwartet smyczkowy Feldmana, 5 godzin wszyscy leżeli na łóżkach polowych, rano było w Timu Stockhausena i to były osoby, no ja chodzę na te koncerty kilkanaście lat, w Warszawie chodziłem, i więc znam już te twarze, te wszystkie osoby, a tam były zupełnie inne osoby, zupełnie inne twarze, właśnie osoby, które chodzą po prostu do tego teatru, bo Teatr Nowy jest dla nich marką, jest dla nich jakimś logiem, wierzą to w to, co tam jest.
I przykładem jest przeżycie, wspólny wschód słońca na łóżku polowym i sztym Schohazena. I tak naprawdę jest w tym jakieś takie doświadczenie, taka kategoria właśnie, żeby się wyrwać też. Trzeba, żeby teatry byli na tym poziomie, a jak teatru takich nie ma, to... No tak, no to jest już problem. To jest problem. Też zauważyłem, że w Moskwie, że ten elektro teatr Stanisławski, tak, on zrobił, teraz robi festiwal monograficzny Alvina Lussiera. Jest festiwal Alvina Lussiera, tytuł tygodniowy w Moskwie, który się nie odbywa w żadnej konserwatorium, w żadnej akademii, w żadnym filharmonii, tylko właśnie w teatrze Stanisławskim, ten elektroteatrze. I ludzie muszą stąd jechać, żeby to zobaczyć. No niestety. To akurat niedobry kierunek, ale jeszcze wracając do tych galerii, no to na przykład jest duży też udział tych, to co mówiliśmy przed spotkaniem, że jest duża część muzyków w Polsce, którzy no właśnie zaczynają robić koncerty, instalacje właśnie korzystając z tego obiegu galerii. I Anna Zaradny na przykład, jest Paweł Kulczyński. No i to, co mówiłem o tym festiwalu Servival, festiwal z sanatorium dźwięku, się miesza ten obieg. No i no mamy tam wielu znajomych i często te osoby, które bardziej chodzą do galerii, mają znacznie ciekawsze i odważniejsze podejście do muzyki niż oczywiście kompozytorzy z akademii, wiadomo, którzy umieją, czy krytycy związani z tym. No i to się miesza i też te galerie, wiadomo, no robią swoje przeglądy i coraz więcej jest tej muzyki, tej sztuki dźwięku. To właśnie w tej mapie też jest zaznaczone. Więc. I wtedy się pozyskuje też ta nowa, jest zupełnie nowa publiczność. I ona później przychodzi też na koncerty takie już bardziej tradycyjne, no bo nie wiem, wiedzą, że Wojtek Blecharz robi ciekawe instalacje i opery, więc można iść do niego do teatru, można iść do galerii. Wojtek Blecharz już nie pisze praktycznie dla żadnych ansambli takich klasycznych, czy dla festiwali muzyki, tylko właśnie pisze dla teatru albo dla galerii właśnie. No i to jest też, myślę, że jest taka odpowiedź, no tylko, że musi być ten obieg mocny, to co Pan mówi, że taki teatr jakiś mocny, który ma swoją publiczność też, nie wiem jak jest właśnie tutaj. Jest, ale te teatry też nie mają pieniędzy i wyżywają tylko, żeby tam zarobić coś grosza na tych paru koncertach i tak dalej. Ty masz o coś skata, prawda? Bo ja na sprawie, no ja to troszeczkę w teatrze. Skata i Курбаса, Курбас, mm-hmm. Концерт, то самі театрали створили ще сайт-проекти, які mm-hmm. є комерційними, творчими. Ну, тобто такий компроміс, як ти кажеш, так? Типу, що вони і творчість сама в собі, mm-hmm. і вона ще є і конкурентна, і цікава для публіки. А вона там з Малу виступала, але там досить закрите середовище, там не кожен може прийти, сказати, я хочу там собі концерт. Ну, тобто це, і наскільки я навіть зрозуміла, ну, я не маю точної інформації, але я чула, що це ніби було проблематично для театру, якісь є перешкоди робити там концерти, що це ніби нелегально якось чи як. Ну, але я не знаю точно, це є, можливо, це чутка. Там в Театр Лесі Українки робили ті ж самі актори. Театр Лесі Українки робили музичний концерт, але ну, такого в там... В Театрі Слово і Голос вчора був показ вистави опери. Французької 2009 року. Сучасна опера, геніальна. Так, це експериментальні задачі. Потім що? Там постійно щось відбувається. Галерея Дзига інколи, дуже рідко. Якийсь концерт, дуже рідко концерт. Саме в галереї Дзига. А, бо вони, так, вони чомусь... Вони квартири. Так, вони тепер, вони просто... А я, наприклад, не знаю, які ще є галереї Львові, де можна зробити концерт. Може, я не знаю. Їх просто... Чи щоб, наприклад, я маю досвід там, за кордоном робили там мистецькі перформанси саме в галереї. Це класне місце, тому що вони нестандартні, вони мають іншу інколи архітектуру. Класний стес, це велика галерея, але там багато. Там ще є така ярмарка. Ну, Тковський, до речі, мені здається, досить крутий чувак на співпрацю. Ще раз? Ну так, передачі було. А так, ну, типу, справді, я бачила кількість таких альтернативних майданчиків, також бачила кількість. Тобто, театр Зайковайської, там проходять комерційні концерти. Тобто, приїжджає Гвінщиков, вони мають сцену, чи приїжджає Ніна Кацамадзе. Я показував це, і шльопать показував. Ті, хто мають гроші, чи там, як на театр Довженка, що ми там робили теж подію, там, велосипедний батальйон, без проблем.
університетний батальйон і був їх філармонії. Ну, тобто, про те, що в нас, якщо виступають ті, хто має, хто має касу. Це відомо, я кажу, це якраз ті штуки, які важко перескочити так просто, тому що йдеться про те, що фінансування цих установ є відповідно мінімальне, і ясно, що на оренду... Я думаю, що запотребування є дуже невелике. Okay. Нема середовища. То теж, але... Середовища. Якби було середовище, вже б вони гроші знайшли і вже б відкрили клуби. Ну, якби за то пішли люди і платили гроші. Але то нема середовища, і тому нікому то не потрібно. Цікаво. І треба починати з середовища. А треба його з такими лекціями. Хочеш навчити співати, співай. Хочеш навчити слухати, то слухаємо. Так. Ну, а як? Ну, окей, бо тут, наприклад, Дарко, Завтра FM, ви створили середовище, так? Ну, тобто, в плані ви створили публіку свою, ну, тобто, фактично, спочатку скільки людей приходило на вечірки, ти кажеш, перша вечірка була в підвалі, потім вечірки були в клубах, і я бачив, не бачив ці тлуми людей, насправді, які приходили. Але от як вийшло так, що от ви фактично свіжий проєкт і вам вдалося напрацювати? Ну, я маю на увазі тоді свій, ну, тобто тоді проєкт, який виявляється, так, і з часом. Ми почали ж проєкт з того, що типу, всі наші друзі, які там то саме слухали наушника, ми прийшли просто, бо їм не було куди прийти, слухали то саме на хорошому вулиці. От і все. Виявилося, що таких людей виявляється ще багато, не тільки наші друзі, а ще й друзі-люди. І от. А ви якось, ну, як ти кажеш, ви поміняли стильовий якось басмого часу? Да, постійно міняється. Ну, але так логічно міняємося, а не так, як ви перестаємо заходу. Зараз скоріше там. А як з публікою збільшується відносно змін? Чи все ще хтось залишається? Збільшується, але все одно не вистачає. Ну, наприклад, там грав, це ж ми запускали. Ну так. Не втрималось зробити нормально, тому що ну, там інше проблема. Андерграунд було не в грошах, а в тому, знову ж таки, в розумінні власників. Ну, як нормально? Порівняння з іншими? Ну, краще. Краще, так. Але, тяжко тримати фільм. Кожен тиждень, по-перше, ми набралися кількість людей, кожен тиждень ходили на вечірки, навіть різні. А працювати в мінус довго не можна. А це до едукації, то власне є такі акції, типу, właśnie muzyka nowa dla rodziców z dziećmi, czy dla dzieci takich, że przy festiwalu kontrasty, na przykład są małe kontrasty, czy coś takiego, albo... Czy co zrobicie? Powiedziałbym, że kontrasty są małe, że jak mały festiwal jest jakiś na tym poziomie jakby edukacji, tak, że coś istnieje, tak, jakby, no, nie wiem. Musimy najpierw zdobyć tą publiczność dorosłych, a potem już... Ale często właśnie można właśnie zupełnie nowe osoby wciągnąć, jak jest coś skierowane no właśnie dla, no nie wiem, dla całych rodzin. No, w sensie to na niektórych festiwalach teraz jest też taka moda, że właśnie są to specjalne pasma koncertów i akcji i po prostu to są też zupełnie inne osoby wtedy i często później one wracają jednak, jak są wciągane w to. Że nie tylko taka klasyczna muzyka, tylko właśnie coś takiego dziwnego. No, na przykład było wielkim sukcesem było takie we Wrocławiu muzyka elektronika nowa zrobiła takie kino bez obrazu, no, takie kino dla uszu. To słuchanie muzyki takiej akuzmatycznej, tych takich wszystkich słuchowisk i też dla dzieci. No i na to się siedziało na tych pufach, te dzieciaki lubią to, no bo są te pufy. Więc się tam przewracają, no jest pół godziny, 40 minut jakiejś muzyki, pierwsze fair, pierełli, jakieś takie rzeczy i całe rodziny tam są. Ale z obrazem, tak? Czy? No właśnie nie, bez obrazu. Właśnie, że te dzieci są tak jakby, to jest też, to oczywiście trwa to pół godziny, 40 minut, nie całe, jak normalny koncert, ale jest za to taka osoba, jakaś prowadząca, taki narrator, który trochę jak bajkę wprowadza w jakąś historię, prawda, że jest jednak... Jakiś tam tego. To było bardzo fajne. W sensie też na tym byłem, tak fajnie się bawiłem. Ale było dużo dzieci. Вертаючи до питання інституцій, установ, та, ну, тобто є ця проблема утримання і тому оренда входить в РУ, тому що це нормальне
якби джерело заробітку для, для цих інституцій, якщо б, ну, грубо кажучи, якщо б експериментальна музика приносила ці такі самі гроші, як Полякова, то я думаю, що там, ну, ти, ну це ж краще. Але просто немає, якби немає аналогів. Ну, тобто це приносить гроші, а звідки стара? Ясно, що, ну, тобто, і тут ми впираємося в фінансування державне, звичайно, установ, ну, і це речі, про які я вже стараюсь не думати, бо це речі, які неможливо поміняти. Та? Ну, тобто, чому? Отак, ну, на такому рівні, як ми зараз тут зібралися, і от прямо зараз, ну, тобто, це не те. Так, і тобто тут, ну, тобто тут треба шукати шляхів обходу. А мені здається, ну, що хотів сказати, значить, тут просто є кілька цих інтерв'ю в рамках того проекту, який робив, і я постарався ці інтерв'ю, я їх так як попередньо про мапу з боку Клісанда говорилося, що в них є три питання. Я теж думав спочатку, що можливо я зроблю такі питання як стандартні, там 10 ключових питань. Десь воно так і вийшло, але ясно, що кожна людина розповідає про якісь певні свої речі. І тут є, ну, от оце от хавту, значить, що мені було важливо, чому я робив ці інтерв'ю з цими людьми. І буду, не маю надії, буду далі робити. Мені було, значить, тут є кілька різних осіб. Це, наприклад, власник про галереї ми говорили, це власник галереї в Варшаві, галерея, яка мандрує. Вони не мають свого власного, вже зараз ніби мають приміщення, і то на ринку, що є дуже не круто, тому що люди, їхня аудиторія на ринок в Варшаву не з'являється роками, і тут раптом їхня галерея там. Ну, тобто це трохи не було смішно і дивно. Але от вона така мандруюча ця галерея була, і власне в них дуже багато відбувалося, це була синергія з музикантами. Вони виставляють ніби, бо вони займаються суто фотографією. Теж там працюю з українськими фотографами дуже часто. І, але в них паралельно ця музика, і це відбувалося теж так якось органічно, просто концерти, чому б ні. Потім, ну, Лісандр, ми вже говорили, і говоримо далі. Оце теж галерея, наприклад, в Кракові. Галерея коміксів і збірник коміксів і так далі. Тобто я старався вибрати дуже віддалені, ну, як не з тих людей, яких я, до яких я зміг дійти, яких я знав особисто, але дуже віддалені теми для початку, тобто, щоб показати, що це не тільки там музиці чи ще десь, а от, наприклад, комікс, там, тобто, знову ж таки питання, український комікс. Ну так, є там деякі варіанти. Марик Колонєвський, це людина, просто це людина 10 інституцій в одному, тобто людина, яка постійно робить якісь інституції, знову ж таки, ну, тобто проєктів, які він робить. Цьому інституція, так. Які просто, ну, людина, яка викладає в двох університетах, окрім того, на базі, наприклад, музичної академії, він збирає людей, просто, які мають бажання пограти музику, поекспериментувати. В стінах музичної академії приходять люди і починають грати на там всьому, що він приносить там постійно, кожного разу це якісь відкриття, бо це там от він нам показував динамік, який значить, який без мембрани, ти його прикладаєш до будь-якої поверхні, він і поверхня починає грати. Ну, тобто він постійно приносить якісь такі цікаві штучки, показує людям, типу, це теж відкривання, і, ну, приходять, звичайно, самі композитори, але найчастіше, що це люди, власне, не з музичного, мені здається, середовища. Дуже часто це люди десь поза, теж, можливо, одною ногою в візуальному мистецтві і з музикою. Ну, але факт того, що це, якби, тобто в цей храм академічної музики впускають людей, типу, з вулиці, які, ну, можуть навчитися чогось, і людина, яка ніби є викладачем музичної академії, розповідає абсолютно зовсім інші речі. Так. Не такі, які не почуєш на кожного дня. Причина приватна. Теж дуже цікаво, тому що, ну, насправді середовище в Польщі, ну, більшість, зрозуміло, всіх людей, які десь є в мистецькому середовищі, мають ліві переконання в більшій мірі. Так. А цей чувак має, грубо кажучи, праві переконання. Він закінчив своє інтерв'ю словами «Ава Христус Рекс». Але справа в тому, що, ну, тобто, але він співпрацює, тобто теж момент, да? Тобто це якби ніби два абсолютно на політичному рівні контрсередовища, але він абсолютно нормально спілкується з ними всіма, тільки через те, що в них є спільна мета, вони це імпровізаційна музика, виставки, концерти і так далі. І там, до речі, в нього теж дуже багато етно виступів відбувається. Тобто не тільки електроніка, не тільки там імпро-джаз, але теж етно, наприклад. Тобто штука в тому, що навіть такі речі, як політичні якісь переконання, вони не стоять теж на заваді співпраці в плані музики. Офіційна периферія теж дуже. Оце насправді з тих всіх організацій, ну, з тих всіх проєктів,
проєкт, який найбільш, мені здається, укупний, бо в кожен з них, ну, може, я не знаю, на Ілля Глісанда є, на Ілля Глісанда, наше, можна сказати, що Зарабія, вже є в плюші, так? А, ні, є в плюші. Тобто навіть, ну, такі журнали, які ви тримаєте в руках, от ви побачили його в магазині, ви подумали, що це дуже крутий журнал, який офігенно круто заробляє. Насправді так не є, ну, не до кінця. От офіційна периферія, це, знову ж таки, питання з в його інтерв'ю, є дуже багато про те, як збирати, як він збирав аудиторію, такі якісь настанови, ну, як настанови, це можна не настанови, там нічого конкретного немає, підіть це, там 5 разів обійдіть навколо того і покланятись, і все буде класно. Ну, тобто в кожному середовищі інакше. Але він видає, наприклад, журнали Зіни, так само, власне, артбуки фактично, 50 примірників, це все розпродається в нього, наприклад, половина тиражу може розпродатися з інтернету тут же ж. Тобто він створює аудиторію яким чином, власне. Він робить майстер-класи, на які приходять люди в першу чергу, звичайно, з друкарських і так далі, навчитися якихось нових стилів друку і таким чином. Потім він збирає, ну зрозуміло, так, як всі роблять, збирає групу, творить розсилку фактично, і потім ці люди вже, ну, там в нього вже їх там кілька тисяч, люди, які теж зацікавлені, відповідно, в цих друках, тому що це вже як велика родина, фактично. Класно. Ну, і там, і Марсі Барський, фактично, людина, яка, ну, його дуже цікавий проєкт, але він тепер одною ногою цей проєкт, якби, Марка Холонєвського, це є Аудіомап. Ну, дуже крута, як на мене, ініціатива. До речі, я міг взяти диск сьогодні, але не взяв. А ти є, диск, можеш показати. Люди купили цей, люди купили автомат для напоїв, такий стандартний, як стоїть, кидаєш гроші і випадає щось. Переробили його під фестиваль, було фінансування, переробили його під автомат під диски. Собівартість диску виходить плюс-мінус така сама, за яку вони його продають, це 5 злотих. 5 злотих для диска в Польщі – це якби нічого взагалі. І ці диски стоять в автоматі в бункері штуки в Кракові. Ти приходиш, кидаєш 5 злотих, вибираєш диск, він тобі випадає. Музика там відповідно. Це ціна, да? Тобто тут тільки виняти правила. Це диск є концентрації міжнародної музики, тобто організації. Офіційна інституція, але тут теж цікаво, що така типу офіційна інституційна електронна музика падає за 5 злотих на Аврімонт. І тут, по-моєму, не один диск, він якийсь важкий. Там два диски, там. І цей. Так, до речі, тут два диски, які коштують 5 злотих, да? Тобто отримали дофінансування, мабуть. От, що класно, що це музика, ну тобто середня ціна диска десь 6 злотих, так? Це не така причинна плюсина. Ну, і тут за 5 злотих ти отримаєш музику, яка ніколи не буде видана на офіційних лейблах, тому що вона не комерційна, так? Але це автомат, який стоїть в центрі Кракова. Звичайно, що, ну, тобто, тиражі там, скільки, 11, так? 11 штук. Одна штука цьому і 10 штук. Але от приходять різні люди, є люди, які збирають собі ці колекції, бо там вже дуже багато видань є. Але просто людина з вулиці, турист, наприклад, заходить за 5 злотих і купує польську музику, так? І це пряма промоція. Причому така, ну, це не просто в інтернеті, це фізичний об'єкт. Ну, насправді нічого, ну, тобто там ніякі патенти не є зазначені, нічого не заважає зробити такий самий автомат, насправді поставити його в Зизі, наприклад. І, ну, і за смішні гроші в такому, ну, типу, ну, розумієте, яка собі складеться цей диск в руках, яка там собі вартість цього диска, це спокійно може таку річ робити, і ці диски там можуть стояти. Теж, ну, я дивився на ціни, насправді там, звичайно, всі автомати трошки коштують. От, але я думаю, що теж питання. Ну, тобто, якщо б була ініціативна група, не знаю. Це і ну, тут вартість, мабуть, до 20 тисяч. Такого диска. Мабуть, дешевше, ніж. Тому що, ну, там можна розрахувати, але пішніці. Диск скільки коштує? 2 гривні, там, типу, ерка. Там, ти розумієш тиражування, ти замовляєш тиражування. One dollar. Це. Можна легко перевірити на сайті CD Copy, там якась. Ні, ну в них там ціни там інакше, там поліграфія. Там зараз я трохи прифігів, коли я зробив перший оце там хатні грані, наше видання, воно там щось коштувало около 6 тисяч гривень, а раптом зараз таке саме вже би коштувало там 20 з чимось там тисяч гривень. А ще з цей, właśnie a propos tego właśnie docierania i obiegów, no to jest taka ta popularna sprawa tych takich targów niezależnych wytwórni, no. Nie, na których byłeś pewnie. No. To właśnie to jest też. I tam też są oczywiście rzeczy tanie, ale często bardzo drogie. No, w sensie potrafią te płyty czy kasety. No, ludzie wydają na kasetach, kasety mają tam 50 sztuk, wszystko oczywiście ręcznie przegrywane.
No i one kosztują trochę, chociaż nie, no te kasety chyba po 10 są złotych, a płyty różnie, no ale są wydawane, wiadomo, w taki sposób bardzo, bardzo ładny. I tych targów jest bardzo dużo w ciągu roku, ich jest kilkanaście, no w Warszawie to jest kilkanaście razy w ciągu roku. No i przychodzą tam ludzie, i to jest a propos tego wspierania i tego płacenia, że tam przychodzą ludzie, którzy naprawdę chcą to kupować i nawet nie tyle po to, żeby tylko mieć to na półce, no tylko żeby też wspierać tą kulturę. No teraz kto interesuje się tym, wszystko jest w internecie, tylko trzeba, żeby tak. Był człowiek, który interesował. Reklamujesz. Chcemy się znaleźć, wiesz, zdjęcia z tych targów. Z tych targów. No wszystko jest w internecie i nawet to jest tak, że jak się kupuje tą kasetę, to tam jest nawet podane w takiej kasecie, jest adres do tych wszystkich plików na stronie, żeby posłuchać ich w wersji cyfrowej. No ale ma się kasetę, ma się obiekt, jest to taka sprawa trochę kolekcjonerska. Ale to jest znowu kwestia, że są ludzie, którzy chcą na to wydać pieniądze. Pójść na te targi, my też tam jako Lisandro często się wystawiamy, no i wydają, nie wiem, 100 zł po prostu. Tak jak na targi zdrowej żywności, tylko zdrowa żywność muzyczna. O, tu jest kolega Antoni Miś z redakcji. No i tak, właśnie Szumane dużo zdołowało, ja specjalnie przyjechałem na C, bo tam jeszcze inша tematyka, to цей проект незалежності, він вийшов в Enix того, що я писав працю про незалежні медіа, суто про медіа. Ось, і мені було цікаво просто подивитися, як це працює, ну я приїжджаю в Варшаву. Теж це був якесь там місце, так словом, де люди приїхали просто зі своїми виданнями, повикладали якось так в різних екземплярах. І ну, я спочатку фоткав, плюс-мінус, от, скільки там на столі там, цих всіх речей лежало. Ви знаєте, що є. Не знаю, чи зараз бачимо, чи є фотки після. Ну, можете мені повірити, оце, до речі, ці мигли, це власне ці. Один комікс такий, він досить грубий, він коштує 10 злотих в Польщі. Ну, тобто 10 злотих за комікс. Ну, це дуже дешево. Ну, тобто, я порахував, що мені здається, якимось чином в Україні це нереально. Тобто, ти не можеш, ну, тобто, в Україні це буде коштувати, як при наймінімальніших витратах, все одно це буде коштувати 10 перемножимо на 7, тобто тут не вийде зробити книжку за 10 гривень. Це все-таки буде коштувати 70 гривень, а 70 гривень віддати за комікс, такий, мені здається, що, ну, такий, типу, аля журнальчик почитати і потім десь відкинути, це трошечки зависока ціна. Тобто, в них 10, ну, 10 злотих його коштує 8, так, золотих, 10, 12, ну, тобто, на комікс. Один переїзд, один проїзд 2,50 коштує. Тобто, що було класно, оце все, що стоїть зараз на столах, в кінці ярмарки майже нічого цього на столах не було, тобто все розкупили. Ціни були абсолютно різні. Ну, різні техніки виконання, там теж, ну, там, що окремі, різні техніки друку. От, і ці речі купують, тобто... Які це дорожі? Ну, мінімальні, звичайно, тиражі. Ну, хоча тут є різні. Ну, я думаю, до сотні точно. До сотні однозначно. Комікси ті може більше, але в районі сотні. І, ну, тобто, теж, ну, йдеться про те, що це якби, не надто велика ціна, щоб за це заплатити. З іншого боку, є розуміння того, що люди не просто прийшли там прогулятися, а типу реально купили ці продукти. Це працює і ну, це основна річ. Тобто такі книжечки, насправді, якщо собі подумати, можна в домашніх умовах недорого видати. Я не знаю, чи зараз там. Ну, тобто я там, як вже не буду входити в ці штуки, наприклад, свій диск, один диск, оцей, що як за 5 тисяч коштував плюс-мінус. Ну, то так, це ми друкували нормально, але я один з дисків робив абсолютно вручну. І окей, там тираж був 70 штук, а його собівартість було 400 гривень, ну тобто всього тиража. Типу. І ну, там, я поїхав в Польщу і продав один диск за 50 злотих і відбив фактично весь тираж. Ну тобто така штука, так? Ну тобто це якби це все дуже просто. Це все дуже просто насправді. Ну. І так, ну і це працює. У нас просто ціна, собівартість, ціна оперативної поліграфії. В невеликих об'ємах вона дорожча, ніж
хочеш. Ну, так. Однозначно дорожче. Якщо ти хочеш маленький тираж, це буде дорожче, як надрукувати 10 тисяч примірників. Хочеш 150 примірників, це буде дорожче. Ну, вони використовують, вони використовують різограф. Теж, наприклад, такі речі, які достатньо дешеві насправді. Тут питання, знаєш, теж таке, якщо ти використовуєш... техніка, ні? Так, лісо, там, ксеро, то саме. Ну, тобто, ксерення так само, такі речі насправді досить прості ти можеш знайти. Ну, тобто, тут вже теж дуже питання підходу і шукання цього балансу. Що мені в цих штуках важливо, це оце бажання, що ти спробувати знайти вихід ситуації. Не сидіти, типу, блін, в нас нема колонок. Ну, на мене, наприклад, от я робив це якби форум незалежних ініціатив у Львові, теж власне для того, щоб познайомити людей між собою. І один з варіантів, це якби один з елементів цього форуму, це був концерт в рамках Дня музики, свята музики. Так, свята музики. Ну і там якби ідея це свята музики, там це в Європі. Ідея така, що типу ти виносиш ніби з дому, та ну тут музику виносиш з дому. На вулиці. Ну і типу я зробив те, що я міг. Так? У мене були вдома свані колонки, які я приніс. І ну, на мене там половина там людей образилася. Типу, я розумію певні аспекти цього, але після того я там отримував всякі гнівні коментарі від людей, з якими знову ж таки я вважав, що ми будуємо співпрацю. А йшлося про те, що грати на свенах це не окей. Так? Хоча я в той момент думав про те, ну тобто. Якби опції не було, в мене не був фінансів на інші колонки, в принципі, та? Ну, тобто я зробив те, що я міг. Якби. Відбувся концерт і йшлося про те, щоб познайомити людей. Та? Ну, можна дискутувати. Тобто я розумію, що тут десь 50 на 50, тому що дійсно люди приходять порати свою музику, я їх заставляю грати на поганій акустиці, це типу не окей. От, але не але не приїхати, не заграти, не показати, що ти можеш, це інша штука. Ну, тобто після того там дехто з тих людей, які там грали, отримав запрошення, наприклад, в Варшаву на виступи. Та, і, ну, тобто це такі моменти. Я дуже жалію, насправді, що немає Марка Хованєвського зараз тут, тому що він це теж наша людина, яка дуже інспірує до дуже простих дій. Та, ну, тобто, старша людина привезла сюди до Львова на фестиваль «Контрасти» три проектори, тому що в нас їх нема. Ну, але для нього це не проблема. Та? Він це робить, тому що він це може зробити. Він розказував, я бачу, секундочку, тільки закінчу. Він дуже промовиста ідея. Перший фестиваль «Адіварзець», який вони робили, в них так само не було жодного фінансування. І він розказав таку історію, що приїхав чувак, привіз з собою акустику і сказав, я їх залишаю, бо вам вона потрібна. Окей, це був теж бонус ще з боку, але в них була одна ця акустика, грубо кажучи, дві колонки. І в них, наприклад, відбувалися концерти по всьому місту в кількох точках. Та? То вони ці колонки ставили в одному місці, вони не брали три апарати, та? Там був мінімальний розрив. Відбувався один концерт, вони пакували машину, їхали в інше місце, виставляли колонки, відбувався другий концерт, вони пакували їх. Розумієш? Ну, тобто можна насправді. І він наводив там приклади, інших варіантів в Україні, та, коли люди кажуть, сорі, ми не можемо зробити фестиваль, тому що в нас немає акустики. І він каже, окей, я беру машину, я пакую свої колонки з Кракова і привезу вам колонки в Київ, щоб ви могли зробити та, концерт. Ну, тобто, Я хотів запитатися щодо того, що музика, наприклад, там взяти Шопена, того Брамса, чи багатьох композиторів є ціль видання дисків, тобто всі твори компліти диска, я ще з дитинства зіткнувся з Ніяшем, що хоче знайти якогось українського класика, наприклад, там Міткевича чи Лисенка. І дуже мало творів можна знайти в інтернеті, найдосудніше місце. Ось, а філармонії їх при цьому грають. Ось чому б їх не записувати в філармонії і викладати зараз в інтернет? Я знаю, у вас є проекти, наприклад, з контрастів, деякі викладали музику, але дуже багато пропускається концертів. Тобто їх можна викладати десь для широкої публіки, щоб було знайомо. Юрка сидить, ми про це постійно говоримо насправді. Що, але є нюанс, що далеко не кожен концерт варті того, щоб потім. Ну, тобто в сенсі, далеко не кожне виконання є варте того, щоб бути репрезентацією. Якщо взяти слова Сокожа, що єдиним критерієм якості музики це є часто, то чи вона призажилася чи ні, тоді музика, яку не виконують, виявляється, що вона тоді погана, а музика, яку виконують, та ні, я говорю, що добра музика погано заграна. Ага, погано заграна.
виступає таке? В основному. Ні, ну я думаю, що це що в телефоні маєте на увазі, що зазвичай погано грають. Ну да. Ні, ні, ну зазвичайно. Я просто ви допустили по такій тут кіранні? Я подивлюсь відпочинок на академіцей, на солдата, коли було можливість там записувати. Тобто, ну, є ще нюанси з записом, що люди кашляють, там, ну, Ні, ну запис це дуже складна річ. Запис то зараз то є наука, там свої, дуже дорога. У нас є спеціаліст, наприклад, Іван Волгапин. Спеціаліст, а Іван то до тих спеціалістів, які в світі і так далі. Тому то дуже дорога апаратура, щоб записати якісно. То треба, по-перше, щоб акустика була, між іншим, мапу акустики, яка є у Львові, ніхто не зробив. Де взагалі можна слухати музику у Львові? Залі. У нас немає ні одного зала, де можна послухати. Хто був цей? Хто був на конференції тоді в СН, розповідав про акустику філармонії? Так, щось вони там. Вони зробили зараз жахливу акустику. Ні, бо є хтось, хто займається власне цим питанням. Ні, займається, але акустики. У нас саме краща акустика це Домініка. Але там не ще в радянські часи там концерти проводили, тепер там стала церква і все, не пускає. А в Домініканах фантастична акустика, одна з кращих в світі. Там, я пам'ятаю, Стефанський приїжджав, то він казав, що він в світі ліпшого концерту не чув. 150 барабанів. Так що є місця, але то треба. Концерти, там так Кулята була. Там, а це, повертаючи, я ж таки пробіжу ще може по цій презентації, ну так до суті, бо тут багато про все, це така підводка, бо щоб показати, типу, як люди роблять. Так, ну тобто насправді це дуже хороше питання. Я в мене. Але я в принципі, от з точки зору як підняття, я не знаю, тільки третій курс, але я от слухаю, в принципі, досить пристойне виконання, наприклад, там із конкурсом Шопена Чайковського, в принципі, деякі виконання повністю можна. Ну, в мене немає такої проблеми, як Юрка, бо я трохи партизан, ну, Черка теж, в принципі, партизан. Але, ну, тобто, я записую, ну, я завжди записував, та, ще колись, якісь там, спочатку, типу, що, в мене була планшетка, вона записувала, я писав на планшетку. Зараз в мене є досить хороший диктофон, ну, типу, і вона записує, просто класно. Ну, тобто, я розумію, що я можу це зробити, поки, ну, зараз просто вже дуже багато всього, то скажімо, часом я все менше все викладаю. Мені здається, що це найкращий підхід. У вас є ідея, у вас є час, ви берете, записуєте і це працює. Та? І типу, це збільшується в результаті. Зараз ми десь там 500 відео на сайті. Вау, власне, часу я знаю 500 відео і записав якісь там події. Ну, тобто я вже сам за таку листаю, забуваю, що я щось таке знімав. Тобто воно настільки нагромаджується, це працює. От, ну, тут я просто... Ще є фішка, от, відповідь на твоє запитання, чому не записуй. Самі звукорежисери, фірми звукозапису. У нас є декілька фірм звукозапису у Львові. Їх є декілька. Відомі, менш відомі, поп, зовсім які тільки поп-музику пишуть, і вони приходять, наприклад, писати філармонію, якийсь концерт. Вони не знають, як то робити. І потім починають між собою гристись. Івано, Греті, всі решта. Вони мають свої тенденції. Іван Багаль, він у нього позичну освіту, він піолончиліст, він рано приймає. Але у цього немає апаратури, на що він може тусками возить. Є техніки, є науковці. 20 років. Фізики, там, ехоакустики і так далі. Вони виставляють там 100-500 мікрофонів і все геніально записується. Зараз пишуть геневрально там і так далі. Спеціально будовані для того, щоб писати класичну музику. Ну, бачите, бізнес-то знов-таки, це вже момент, коли ми, знаєш, будемо на такому рівні, що ми зможемо навіть про такі речі говорити. Наразі, ну, наразі дійсно є цей факт, що не можна навіть, це так само, як, що, з'являється група, вона робить свою стрімку в SoundCloud, щоб показати людям, що вона грає. Так само тут, типу, є дійсно, є багато композиторів, композицій, творів, які їх немає. Якщо їх немає, типу, тебе немає у Фейсбуку, тебе взагалі не існує, так? Типу, є питання, чи ти, в принципі, реальний. От. Юрко ніби реальний, власне, його немає, але цей. Ну, тобто, так само десь сину. Тобто треба показати, ну, такий архівчик. Ну, але це дуже класно, що ви, тобто, я не знаю, що ви записуєте. Якщо ви записуєте, це класно, ну, типу, цей архів можна створювати далі. Що, ну, це штука. Тобто я ніби стараюся не ділити музику, та, але якось так мені здалося, що, ну, може, не знаю, тут, тобто, десь от можна, що ти сказав? Ці палички вони вже ділять, та? Вони вертикальні, вони ділять. Але я хотів показати якби
пласти, можливо. Ну, тобто, може, це можна якось інакше перегрупувати, напевно. Пласти, якби все ж таки, які мають свої аудиторії, можливо, відмінні трошки. Ну, це так якось засів, що там накида, думаю, що так, я це якось так бачу. Але штука в тому, щоб ці пласти якось перекрити, бо так чи інакше є люди, які слухають хіп-хоп, наприклад, і ходять в філармонію, та? Ну і так далі, і пішло-поїхало, насправді, це все мішається. Класно, ну, проблема полягає в тому, коли є, це один з наступних слайдів, що там, ну, там, слайд, оцей, так. Коли є хейт, який реально до чого не приводить насправді. І це проблема, коли ну, тобто він є, що найгірше, що хейт він присутній, я розумію, просто теж якби сам та, якби закуцання ну, навіть не між якби сценами, тільки навіть певні сцени, так? І для мене це найбільша проблема, коли все, якби, наприклад, мені так здається, коли я в самій сцені, наприклад, там свої якісь непогодження. Знову ж таки, я повертаюся тут до Bookworm Festу, тому що фестиваль, який, ну, тобто, для мене було в шоці, що там в лайнапі транс. Ну, тобто, окей, тому що вони організатори, якби, трансові діджей, але трансу у Львові, ну, це щось якесь таке взагалі, типу, незрозуміла космічна штука, якої чи то бояться, чи то, я не знаю. Ну, тобто, типу, що там інопланетяни тільки відвідують. Може і так, я не знаю, може інопланетяни теж. Але факт в тому, що ну, якби, це не присутнє в клубах, наприклад, на Зелі, коли люди роблять фестиваль, де є 5 сцен, і між ними транс, і є експериментальна сцена, ну, яка, в принципі, була досить наповнена. За той період короткий, який вони роблять без фінансування, реально, я, ну, тільки респект. І, ну, там є внутрішні якісь ситуації, були моменти, там, власне, коли всередині середовище, люди не змогли домовитися і не змогли зробити цей фестиваль ще краще, я вважаю. Ну, тобто, знову ж таки, питання домовитися. Тобто, є відкрита штука, насправді. Хлопці все зробили заявку в цьому році. Три доби музики, так було. Три доби музики постійно, ну, фактично постійно грали. Що я думаю, що, ну, що варто, наприклад, навіть до цієї штуки долучитися, це можна розбудовувати. Та? Діма Новіков, на жаль, ну, тобто не прийшов, але є Олег, фактично теж від організаторів. І я думаю, що можливо, я так надіюся, що сцена експериментальна наступного року, якщо Бор, думаю, буде, і буде ширше. Так, я думаю, що буде точно ширше, тим більше. Ну, що ми думаємо з тобою якось сконтактувати і, можливо, разом. Наприклад, ну це вже який це момент вже на зустріч того, коли є різні сцени, і вони співіснували фактично в зоні одного приміщення. Тобто перша штука, звичайно, дуже важко починається цей хейт, постійно там, типу, щось не так. Мені здається, ну дуже важливо. Ну це я зараз трохи як проповідник тут, звичайно, говорю, типу, давайте будемо дуже типу дружньо жити і там і так далі. Але якось, ну я думаю, що для всіх пластів музичних дуже вигідно. Те, щоб працювати над розвитком музики, просто якби музики у Львові. Справа в тому, що нема кому працювати. Ні, справа в тому, що одна справа, що нема кому слухати експериментальну музику, друга справа, нема кому грати. Ну, я, наприклад, любити багато, але треба вміти. У нас нема ні одного класу, ні одного приміщення або якогось звучкового закладу, де б вчили твою. Я думаю, що це теж питання. Ні, це головне питання. Ні, звичайно, ну це факт, але Остап Полевяк багато робить для місяця. Треба звуки з інструменту видобити нові. Треба мати нові інструменти. То нічого нема. А академіка та музична, то дуже класна організація. Там крім Шопена і там Лисенка нічого не чесно. Ну, все-таки Остап Полевяк старається місяця. Ну, та що до Остапа? Він Остап на ціле місто. То... Ну, власне, і якщо у нас буде більше, то треба відділення робити сучасної музики або якісь групи, проводити воркшопи і так далі, щоб було кому грати і кому слухати. Без того нічого не буде. Ну, але то так, ну, не знаю, я в Кракові півроку прожив, тобто там, єдине, що в консерваторії відбувалося, це ці Марик Маленєвський, ці експерименти. Хоча б такі, як Марик Маленєвський, такого. Ну, так, але це не є навчальна програма. Ні, ну, чому? Преподає в Варшаві двох інститутах електронну музику і імпровізаційну. О, я так. Шишко. Mm-hmm. Ну, і грав з львів'янами 20 років тому ще. Як з експериментальною музикою?
Ну ні, ну в академіях завжди є тяжко. Ну, ні, але і цьому якісь одяги, де зараз то пропагандуючі. Ну, Сконте, Микітін і так далі. Але мені здається, що то теж як трохи суперечиться моєму думку. Так, але то нічого не вийде. Нічого не родиться. Якщо людина не вміє, вона в Дармштаті, в усіх країнах, в спеціальних академіях є відділення сучасної музики, де вчать грати сучасну музику сучасними новими інструментами, новими прийомами. Бо без того ти не заграєш. То так не можеш грати Шопена, потім пішов і сів, зіграв Гумберштока Романа. Старовинні музикові та саме, наприклад, на біологію. Ну, звісно, то є проблема. А тут так, нема кому грати, нема кому слухати, а ми сидимо і думаємо, як це зорганізувати. Ні, ну теж тут так не розповідає. Часами треба виїхати, чесно. Ні, але то все треба робити. Ентузіасти, люди, які то люблять, вони то починають. Ну, багато хто зазвичай змістить прийти, але це не проблема, тому що вони, ну, там написали, що через якісь там причини, десь хтось поїхав, зрозуміло, тут теж питання знаходження часу. Тут дуже далі пробіжуся, все-таки, я думаю, що проблема, власне, тобто, питання в тому, що позбиралися всі ці, хто реально робить, і виявилося, що насправді є там 20 людей, але, ну, якщо ці 20 людей працюють, в кожного є своя аудиторія, вона так чи інакше є, це вже збірна аудиторія різних людей. Якщо перша важлива штука, як на мене, це, ну, тобто, проблема, так? Час. Два аспекти. Накладання подій, фестивалі, які відбуваються в цей самий час, концерти, коли там ціле літо нічого не відбувається, все відбувається в вересні. І об'єктивні причини, зв'язані, звичайно, з тим, що фінансування на певні події отримується, і там є звітні періоди, звичайно, ну, тобто ці всі речі узгоджуються. Але деколи буває таке, що просто немає координації банального спілкування, хоча виходить, що люди навіть знайомі між собою, або точно знайомі, але все-таки речі накладаються. Я там, наприклад, так до кінця і не знаю, наприклад, ну чому, наприклад, ну, хоча з одного боку, деколи це й окей, якщо ці проекти перетікають один в одний, якщо так звані партнерські проекти появляються, так? Ну, тобто ніби одною ногою це в одному фестивалі, іншою ногою це в іншому фестивалі. Ну, наприклад, зараз відбуваються контрасти і тетраматика відбувається в один час. Так? Ну, тобто, можна задати, на жаль, Михайло нема задати йому питання, я вже задавав це питання, не знаю, як сталося. Ну, їздиться, що просто, ну, якось так сталося просто. Але справа в тому, що, ну, і тут ми вертаємося до назви цієї презентації, яка називалася Львів Contemporary Music. З Богданом Сельніном ми зробили на поїздку в Вроцлав, зробилася була така група, суто ніби під той проект. Була презентація, спроба запрезентувати різні пласти сучасної музики Львова на Європейській столиці культури Львову Вроцлав. І, ну, є ця група, там якісь там лайки навіть є, 334 лайки. Є вже якісь люди, які, наприклад, були зацікавлені цією темою, так? І, ну, наразі там... Піздиться найбільше Богдан, якісь там репости робить, ведеї і так далі. Я вже раніше думав про неї, просто, ну, не було цього поштовху. Все, що треба зробити, просто банально. Додається цієї групи адмінами всі люди ключові, які організовують різного плану музичні події. І особисто, ну, не так, що хтось там, це найбільша проблема, коли хтось, одна людина повинна вести щось і слідкувати за цим. Кожен слідкує за своєю нішою. Кожен знає, наприклад, що зробити два зайві кліка, перекинути подію, репост, наприклад, зробити сюди, нема проблем. Є спільний чат. Пишеться там, чуваки, привіт, я роблю таку-то подію тоді, а давайте подумаємо разом. Тобто питання координації. Можна зробити Google документ, таблицю, так як, наприклад, є на Фредера, коли там вписувалося просто рандомно, кожен вписував свою подію, що коли відбувається. І вже всі знали, що ця дата забита, бо ти відкриваєш таблицю, дивишся, тобі ніколи не дзвонити. Тобто, перша штука, яку я бачу, що це дуже логічно, було б з одного боку. Що відбувається далі? Кожен з тих, хто робить репости, може запромувати. Це, ну, якби це нейтрально, так? Тобто є Львів Contemporary Music, абсолютно з нейтральною назвою, добре, там з якоїсь певної своєї історії відносно проєкту, але абсолютно нейтральна група, в яку можна притягувати своїх людей, всі є, якби там, ну, рівноцінно її ведуть. І відповідно це місце, де тоді з часом, не знаю, ну, типу, наприклад, за рік, фактично львів'яни будуть знати, що якщо вони хочуть знати про сучасну музику, це все дуже просто. Вводиш Львів Contemporary Music в Фейсбуку, і в тебе є інформація про події актуальні, які будуть. Класно.
як на мене, ну, як на мене, це дуже досить просте рішення, яке, там, яке можна зробити. Ну, це теж там питання в тому, що капітан очевидності. Коротше, хочете повторити Лісандро у Львові. Власне, ну, йдеться просто про координацію, бо у Львові, скоріше, я не знаю, чи в Польщі, якби, на Ілі, ваші, є координація така між групами, така... Єш, вона часами ще зачина, але ще швидко розпевза, то якби ми то перебіліли вже біля разу. Ну, третя фала, як відомо, теж нестети ти показуваєш третю фалу, що так супер, але ну, третя фала теж ще трохи розпевзла. Але це у сайті, де... Саудно теж у нас на стороні Глісанда теж збираємо ті інформації о концертах, але це всі такі проби, щоб зібрати і все змінити. Вони ну, діяли так через місяць, ну, 3 місяці в найлепшому разі, а потім знову так розходять. Проблема ще чефалів є такі, що вдає, що Дарик, яку мені Дарик ще займався всім, і він мусить тратити свій час на то, а właśnie на то вжуцання. Якщо ми маємо таку опцію, що люди незалежно вжуцають інформацію... Пробувалися теж в Глісандову групу, де всі мали незалежно вжуцати. Ну і ще скінчило на тим, що ніхто не вжуцав. Тут так не буде, тому що знаєш, тому що тут є стільки в нас 15, ну я думаю, на місяць там в середньому, якщо ми беремо всі ці стилі музики, там ну, від акустики до електроніки. Пару людей, які можуть затвердити пост, вже якщо є багато. Якщо я от навіщо створювати ще щось нове? Просто якби з. Тому що от захоплює дуже велику. Там вали інформації. Там вже вірші тривають. Більше потрібно просвітити. Фільтр по музиці зробити і все, і береш фільтр по музиці, хай тобі розкакує. Це хоче мені треба, це ну, тобто, покажу, я подивився. Хоч би давати сайти, що сьогодні двойка. Тут Польська, що мені важливо. Мені важливо, щоб зрозуміти на... рамки, скажімо, щоб зрозуміти, ну тобто, якщо ми збираємо, зустрінемося там, можливо, наступно там вужчим колом людей, які щось організовують, люди починають один одного якби знати, і це перетворюється в якусь регулярну штуку спілкування, оце між середовища, я надіюся. Буде регулярним в плані такого, я кажу, тобто речі, коли, наприклад, я буду робити такий фестиваль, наприклад, я запрошую того. Ну, наприклад, знову ж таки, приїжджає Адам Франкевич, мені пише, де ми як виступити, так? А якщо б, наприклад, я знав трошечки раніше, наприклад, що Адам приїжджає тоді, то можливо він би ще, ну, не знаю, можливо, ми б змогли знести в контраст. Так, було сумісне, наприклад, там він контраст, і реально змінити те, що ви виступите. Ну. Я думаю, що це, ну, тут просто немає тут, ну, там, де хто вже пішов, але цю інформацію просто, я хотів цей поштовх зробити, подивитися, що, як і так далі, розповісти, якби, бачення загальне, то, з якоюсь цією історією, перед історією, да? Тобто, це перше річ, яка мені здається можливо зробити, цю координацію раз, два, ну, просто місце, де було відомо, от вся сучасна музика, якби, тут, бо от є багато чого, от якщо ти хочеш знайти це, бо, наприклад, там, банально Барселона, наприклад, я ніколи не знав, що в Барселоні є 12 клубів з експериментальною електронною музикою. А це якось я там ввів, там, і виявляється, вибиваєш сайт, заходиш і там адреси, сайт, Facebook, аккаунт. Ну, тобто людина, як я абсолютно що, де, як експериментальна музика в іншому місці, шукаєш, знаходиш такий ресурс. І ну, це дуже легко. Львів Contemporary Music, мені здається, легше промувати, ніж от-от. Ну, тобто, бо людина, яка шукає Львів Contemporary Music, то вона її знаходить. Так. Що там ще? Час. Ну, накладка подій. Так, ну, тобто, ну, знову ж таки, ми ж маємо деякі події відбуваються зранку, що я буду, тобто я певні майстер-класи в якийсь один час, концерти в інший час. Я колись пропонував власне в Варшаві, в них теж є проблема така, що концерти, наприклад, в трьох клубах імпровізаційна музика, аудиторія та сама, а починається в тій самій годині. Я Войтику Копічинському пропонував, можу зробити так. 6-7 усна, наприклад, так. А він сказав мені трошки іншу штуку, що люди, які ходять на ці концерти. Вони не мають стільки грошей, щоб сходити навіть в день на 3 концерти, наприклад, ну, грубо кажучи. Тобто тут є такі моменти. Але в принципі, це теж якась опція, наприклад. Якщо визначити зони часові, наприклад, де, які події коли відбуваються, то виходить, що ми маємо заповнений весь день, ну, доба має 24 години, так? І певні ну, концерти можуть не йти отак от в накладку, а йти каскадом, в принципі. Я розумію, що... Є між містами, наприклад, донізова координація, що, ну, вже, хтось їде, чи на траси, і має 3 міста установити, типу, Варшава, Краков,
Katowicach brakuje mu poznania czy tego, no to często jest tak, że się ludzie wymieniają tymi kontaktami i organizują koncert, tak, żeby zrobić taką tygodniową trasę, to jest często. Tu sztuku ja zaraz najkraście bacię, to jakось Jarków jest właśnie з Кочмарському з Тернополя, вдається вихоплювати. Ну, тобто він якось видовлює на праці. Ляна Мицько теж досить. Так, так, так. Були арт-директори різних фестів, і вони можуть просто, можуть якось якісь свої принципи, якогось взагалі пофіг, які чи працюють, собі просто там не Ні, там я думаю, що кожен в своїй мірі пофіг насправді. Тільки питання власне в тому, що воно має стати не пофіг, я думаю, це ключовий момент. Тобто, інакше розумієш, бо я так це бачу. Якщо є критична маса це дуже важлива штука. В Варшаві є велосипедна критична маса, кілька тисяч велосипедистів їде через Варшаву. І, до речі, мені здається, що в Варшаві найкраще ставлення до велосипедистів, вони собі просто робочості в Варшаві вирішили просто то. Бо там були дуже проблеми, але через ту критичну масу вони прийшли повідомили. Слухайте, ми тут стачмо не дуже і тиле, і треба мати повагу просто. І якщо є якби група критична, і відомо, що це не тільки там танцювальна музика, це просто якби музика, та от музика. І приходять люди адекватно, кожен, тобто це є певний організм, який думає разом, то далі це працює вже на отримання фінансів. Тому що якщо приходить, наприклад, музика Львова та до Міністерства, наприклад, культури і просить дайте нам трошки грошей, то дають на музику, та тобто ймовірно тут є про що говорити, тому що коли приходить одна людина, не факт, що можна говорити. І коли приходить якби організація, організація чи об'єднання, це інше. Тут просто десь десь рік тому, чи трохи більше, тут відбувалася схожа зустріч власне асоціації велосипедистів. Теж Львова. Аналіз аудиторії, то теж важлива штука, тому що мені здається, що, наприклад, якщо хтось один робить аналіз аудиторії, наприклад, щодо, нехай філармонія зробить опитування якесь, да? То якщо хтось буде відповідати, наприклад, що я цікавлюся електронною музикою чи джазом, то філармонія для себе відкине цю інформацію, бо вона їй не цікава в контексті того, що вони займаються. Але ця інформація там буде, виходить, що дуже багато інформації, ймовірно, витрачається на вітер, а якщо таке опитування, наприклад, робить, наприклад, навіть можливо якось рівномірно, плюс-мінус опрацьовується групою людей, то кожен дістає з цього опитування собі якусь частину інформації, яка його цікавить насправді. Гейт, я про гейт вже говорив насправді. Так, бадання теж. Ти часто, наприклад, у нас фестивалі робить те бадання своєї публічності, що Sacrum Profanum właśnie teraz robiło takie badanie, żeby sprawdzić jakby na ile osoby, które w ogóle się pierwszy raz stykają z muzyką współczesną, mają inny odbiór od tych, które w ogóle nigdy nie słyszały. No i były tam, krążyły te osoby. Jeszcze nie opracowali tego badania, ale jestem ciekaw, co z tego wyszło, bo było bardzo widoczne to zbieranie tych ankiet i przepytywanie tych ludzi. І прайс, так? Ціна. Та остання штука теж не менш важлива, ціна, ринкова ціна на певні речі, тому що в нас воно дуже все дивно. Тобто може одна вечірка коштувати, наприклад, 500 гривень, 200 там нехай, а, наприклад, концерт філармонії коштує 70 гривень, та дуже багато людей дивується, як це відбувається, тобто чому так. Або там всі квитки на Львівоцент найдорожчі були. Тисячу? Більше? Тисячу. Класно. Тобто ясно, що це для людей, які приходять дорогих сукнях і там 2000 на яких 100 гривень насправді. Але не знаю, чи там, тобто це вже ніби індивідуальні речі, але теж регулювання ціни, воно, мені здається, впливає теж на стосунок десь там самих людей до музичних подій у Львові. Тому що, якщо ти розумієш, наприклад, що стандартна ціна вечірки там від 200, там 100-200 гривень починається десь так плюс-мінус, то типу ти в філармонії концерт, наприклад, Роберт Хенкі, останній ж так, Unsound, приїжджає цей чувак з офігенним проєктом, лазери,
людина відома в цьому світі, вхід від 100 найдорожчі квитки були 300, та, ну, 100 можна було, кожен місяць дозволити, це коштувало тих грошей, це було дуже дешево, ймовірно, можливо, тому люди не прийшли, або, ну, або, або не прийшли, тому що це філармонія, і вони не вірили. Ну, тут є такий момент, я завжди провожу це як приклад. Їхав в Варшаві в автобусі, там є кнопки, на які ти тиснеш, і відкриваються двері. І хтось це пожартував і заклеїв кришками від пива кнопки в ці. І стає жіночка, підходить до, ну і там так ізолянти нормально замотано, видно, що це. І вона дивиться на це, вона розуміє, що кнопка не натиснеться. Ну, це ж логічно. Ти бачиш, що ти не можеш натиснути. Що вона робить? Вона все одно пробує натиснути. Бо якби є віра, так? Віра же якби, тому що Java, для чого то не Java. Тобто, ну, тут якби теж якийсь такий момент, що ага, я там, окей, приїжджає Роберт Хенке, а може це, ну, може це однофамілець, вона дійсно привезла Роберта Хенке в філармонію? Ну, тобто, тут якби, мені здається, ну, я кажу, це суб'єктивні речі, я, ну, тобто, ясно, це десь жартує трошечки теж, але, ну, я просто чув таку одну опінію, тобто, люди реально не пішли, я не знаю, чому не пішли, вони не мотивували, що вони не пішли саме тому, але була така реакція, і що там, ну, типу, нормально було там в філармонії тій, ну, тобто, там, як там, окей? Тобто, а вони прийшли в Fest Republic, де в результаті був поганий звук, типу я не міг знайти звука ще 15 хвилин і пояснити йому, що як зробити і так далі. Ну, тобто, але в купу не ходять, бо в купу це окей, а от філармонію, типу, це так собі. Ну, тобто, ти кажу, це дуже такі, ну, такі шкіци, фактично, зарисовочки такі з мого боку, то якісь спостереження, типу, відносно того, що я бачу в Польщі, того, що я бачу тут, що я постійно стикаюся. І, ну, типу, те, що я хотів поділитися, жаль, що тут, ну, нема більше людей, які займаються організацією подій, але я надіюся, що, ну, треба знову ж таки, так само, як я особисто всіх запрошував, так само особисто, ну, вже тепер я пам'ятаю, що майже всіх я запрошував, тому може там хтось ображиться, що я не запрошував, але особисто все-таки звертатися до кожного і пробувати робити, мені здається, такі зустрічі більш, як це, деструктивними, більш конструктивне обговорення і робити щось. Ну. Утопійне, але пікне. Дякую. Я перепрошую, вже мальчаєм тебе тут. Ні, ну це повозання. Доводж тебе до групи. Я не знаю, я так розумію, що питань вже, напевно, ніяких нема, бо всі вже хочуть переміщатися. Кави. На каву. Ну і запрошую на ніч контрастів. Якби це, що запрошую за 2 години. Thank you.